Радіо UA Чикаго. Друзі, вітаємо в нашій студії адвокатку з імміграційних питань в США, таких як зміна статусу, громадянство, возз'єднання сім'ї та все про програму U4U, Ольгу Наконечну. Сьогодні хотіли б з вами поговорити про одну з головних тем, яку бентежить майже всіх українців, які після початку війни прибули в США або ще планують приїхати, про програму United for Ukraine. Тож, з моменту запуску програми до Сполучених Штатів прибуло, ну, мабуть, понад 118 тисяч українців, і вони досі пробувають, на жаль, через відомі нам причини. Отож, нагадайте, будь ласка, нашим слухачам коротко, про що ця програма та хто нею може скористатися. Добрий вечір, Наталю. Програма United for Ukraine була запущена урядом Сполучених Штатів минулого року, 25 квітня 2022 року, як програма тимчасового захисту для українців, які постраждали і продовжують страждати, на жаль, від війни. Ця програма передбачає те, що за умови, що у людини є спонсор, тобто людина, яка проживає в Сполучених Штатах і має легальний імміграційний статус, цей спонсор може запросити до себе, взяти на своє утримання, під своє забезпечення, під свою гарантію вихідців з України. Українських громадян, а також їх близьких членів родини, хто не є громадянами України, але які перебувають з ними в шлюбі або є їх неповнолітніми дітьми. Програма передбачає те, що українці можуть приїхати сюди і отримати пароль, такий гібридний статус, якщо говорити з точки зору імміграційного права, який надасть їм право перебувати в Сполучених Штатах до 2 років із правом на роботу та з певними бенефітами. Тобто для того, щоб перечекати, перебути кризову ситуацію, війну в Україні. Скажіть, будь ласка, от відкривається цей пароль доступний тим, хто планує поїхати в США, і він дозволений на виїзд 90 днів, має, тобто, термін обмежений. Чи можуть люди продовжувати, якщо, наприклад, з певних обставин вони не встигають покинути Україну в межах 90 днів? Те, що люди отримують в своєму кабінеті, що дійсно 90 днів – це не є пароль, це є дозвіл на виїзд, travel authorization. Пароль люди отримують вже в аеропорту при в'їзді в Сполучені Штати або на пішому переході, якщо вони прибувають через Мексику чи Канаду. Пароль дає офіцер прикордонної служби. Travel authorization або дозвіл на виїзд дійсно тільки 90 днів, але бувають різні обставини. І спочатку, якщо не було такої можливості, то через певний час існування програми імміграційна служба зрозуміла, що не всі люди встигають все ж таки виїхати в наданий термін, і з'явилася можливість продовжити цей дозвіл на виїзд. Це потрібно зробити у вікні за 30 днів до того, як він закінчиться, або до 30 днів після того, як він закінчиться. І його продовжать ще на 90 днів. Якщо, наприклад, люди там не прослідкували термін, і вони навіть не мають тих 30 днів, наприклад, так, і чи може, наприклад, тоді ще той спонсор, який вже їм виступав спонсором, але вони так і не виїхали, чи може він знову заповнити ті самі документи, чи потрібно шукати вже іншого спонсора? На практиці ми бачимо, що після того, як спонсор вже був затверджений і приєднаний до певної людини, тобто вони пройшли цілий процес від заповнення форми на підтримку до того, що людина отримала travel authorization, то повторне затвердження спонсора навряд чи можливо. Попробувати від іншого спонсора можливо і варто. Скажу з своєї практики. В мене вийшло так, що спонсори заповнили заявку, аплікацію і вказали неправильну пошту. І так сталося, що я вже не зміг зайти в той кабінет і ввести той ACES-код, тому що він мені не прийшов. І виходить, що вони переподали і ще раз стали моїми спонсорами. Це трішки інше, чи це те саме? Це трішки інше, тому що ви не були затверджені. Тобто був затверджений тільки спонсор, але ви не подали свою інформацію до імміграційної прикордонної служби і вам не видали travel authorization. То фактично ви прийшли зі спонсором тільки половину дороги. Я дуже часто натрапляю на повідомлення від учасників груп в соцмережах, де там збираються українці, обговорюють різні питання. І тобто люди, наприклад, хочуть вийти в США, але не мають тут близьких родичів чи друзів. І вони шукають таку підтримку в чужих, тобто за грошову винагороду. І в цій ситуації виникає питання, чи може людина, яка потребує даної допомоги, захистити себе наперед, або які мають бути дії після. Наприклад, якщо це, наприклад,
про шахрайство йде мова, чи вони можуть натрапити на шахраїв і що їм потрібно робити в даному випадку? Звичайно, на жаль, ми бачимо дуже багато випадків шахрайства, які пов'язані з програмою United for Ukraine. Найпоширеніше з того, що ми бачили, з чим до нас зверталися в офіс, це підроблені документи, підроблений travel authorization, який людям начебто присилають на пошту як оригінальний. Найкритичніша ситуація, з якою ми зіштовхувалися, це те, що людина приїхала вже в аеропорт з таким підробленим travel authorization, то купила квитки, була готова летіти в Сполучені Штати і відмовили в посадці. Як виявилося, ніякого кейсу ніколи не було подано, тобто це все було зроблено в PDF на комп'ютері одним з шахраїв. І також ми зіштовхуємося з випадками подальшого вимагання грошей, коли людям не дають доступу до їх кабінетів і просто по-різному задурюють голову. Я можу дати загальне застереження про те, щоб, в принципі, шукати будь-які послуги чи будь-яку допомогу в інтернеті. І навіть якщо приходиться, то варто самому розібратися в програмі, детально вивчити процес, як все працює, для того, щоб себе захистити і розуміти, що певні дії потрібні або не потрібні в процесі цієї програми, і мати максимум контролю над ситуацією. Тобто, якщо надавати електронну адресу, до якої потім буде прив'язаний кабінет, то надавати свою електронну адресу, не погоджуватись на те, що людина, посередник чи спонсор буде використовувати якусь іншу адресу, тому що в подальшому ви, як бенефіціар, не зможете отримати доступу до свого ж кабінету і мати контроль над тим, що там відбувається. Розкажіть, будь ласка, тоді детальніше, от заповнює спонсор форму, і далі, відповідно, от ви кажете, електронну адресу потрібно вказувати свою, відповідно, це вже повинно бенефіціару прийти електронний лист, де вже там мають бути вказані інструкції, правильно? Так. Так. Починається все з того, що спонсор заповнює форму, і в тій формі він вказує контактну електронну адресу бенефіціара. Uh-huh. Дуже важливо, щоб ця адреса була дійсна, так як щойно з нами поділився Вадим, що якщо вона буде не дійсна або некоректно, неправильно з початку вказана, то електронний лист, який надсилає міграційна служба після затвердження спонсора, просто або піде в нікуди, або піде в руки іншим людям, якщо ви не маєте контролю і доступу до цієї електронної адреси. Після того, як спонсора затверджують, дійсно отримує бенефіціар лист з подальшими інструкціями і запрошеннями створити свій власний кабінет на сайті міграційної служби, де вони зможуть підтвердити свою особисту інформацію, яка була подана спонсором, і туди ж в той кабінет після підтвердження інформації приходить власне travel authorization, тобто дозвіл на виїзд. Ну, тож наші слухачі, перед тим, дійсно, як домовлятися за грошову винагороду, щоб для вас стали хтось спонсором, обов'язково ознайомтеся зі всіма деталями, і щоб не натрапити на шахраїв, тому що це потім буде для вас дуже сумно. Усі, хто прибув в США з України по програмі UFU, мають право подати на соціальну допомогу, в яку входить як і фінансова допомога, також це є безкоштовне медичне страхування. Чи може повпливати отримання бенефітів на подальшу легалізацію в США? І так, і ні. Дійсно, федеральний уряд затвердив певний соціальний пакет допомоги для людей, які перебувають за програмою United for Ukraine, але втілюється і імплементується вона вже через штати, тому в кожному штаті може бути іншого виду допомоги. Зокрема, в штаті Іллінойс, де ми проживаємо, надають тим, що прибули за програмою United for Ukraine, безкоштовне медичне страхування, видають талони на харчування та кеш, тобто грошову допомогу. Але потрібно пам'ятати, що ці всі виплати, ця допомога надається не тому тільки через факт, що людина приїхала сюди в статусі паролю через United for Ukraine, вона також прив'язана до доходу людей. Тобто, якщо хтось приїхав за програмою United for Ukraine і за місяць знайшов прекрасну роботу, себе реалізував, почав свій бізнес і має доходи, така людина не буде кваліфікуватися на такі виплати. Якщо все ж таки ви кваліфікуєтеся і потребуєте такої допомоги, що є цілком зрозуміло, зважаючи на обставини, в яких приїжджають люди, ця допомога в подальшому може зашкодити при легалізації у випадку, якщо ви брали кеш, тобто якщо ви брали грошові виплати. При отриманні зеленої карти вважається перешкодою,
вважається негативним фактором те, що людина отримувала фінансову допомогу від держави. На сьогоднішній день медичне страхування і талони на харчування вважаються такими, що не заважають в подальшій легалізації. Однак це є все дуже умовно і відносно. Якщо ви брали навіть грошові виплати, але недовго, дійсно на той час, доки вони вам були потрібні, а коли у вас з'явився дохід, коли помінялася фінансова ситуація, ви про це повідомили, і штат передивився ваш кейс і забрав вас цю допомогу, то це все можна буде в подальшому аргументувати, обґрунтувати, і не повинно воно стати на заваді як якийсь такий категоричний факт. Ця фінансова допомога, вона нібито як розрахована на рік офіційно, там, наприклад, ті, хто отримав картки, вони так і зазначено, що це є на рік. Якщо, наприклад, ну зараз просто, так як дуже багато українців прилетіло сюди, і роботу складно знайти, і дійсно я бачу, де люди пишуть, що, наприклад, ну вони там вже майже рік, а роботу ще не знайшли, і чи вони можуть продовжувати, ну якось подати заявку на продовження цієї фінансової допомоги і медичного страхування? Я не володію такою інформацією, тому що це є програма штату, нею займається IDHS, Illinois Department of Human Services. Я більше працюю з федеральними законами, тобто з імміграційним правом. Мені також відомо, що в штаті Illinois це першочергово видають на один рік. Що буде далі, не можу надати такої інформації. Чи на спонсора якимось чином може повпливати те, що бенефіціари за допомогою того спонсора, який прилетів сюди, ну чи може повпливати в майбутньому якимось чином? Тому що за це теж дуже багато переживають, хвилюються. Так, за це переживають. Форма I-134A, тобто та форма, яку подає спонсор за програмою Uniting for Ukraine, вона не є легальним контрактом між державою, між урядом і спонсором, тобто вона не передбачає в собі, що спонсор якимось чином буде відшкодовувати чи віддавати ті виплати, які отримав бенефіціар. По-друге, уряд сам же і затвердив ці всі бенефіти для людей по Uniting for Ukraine, тобто їм надали право ними користуватися і з них мати, тобто мати можливість ними допомогти собі, доки в них є необхідність. Тому коротко ні, спонсор не буде нести відповідальності за ті бенефіти, які брав бенефіціар. Ну, дивіться, що таке найпоширеніше запитання, мабуть, яке всіх дуже хвилює. Чи, ну, можливо, ви володієте такою інформацією, чи є надія на те, що українцям можуть надати змогу легалізуватися в подальшому? Так, про це дуже багато говорять, і ну я це бачу як три можливі сценарії, тобто чим закінчиться програма і до чого це все взагалі йде. Один із сценаріїв – це те, що ми бачили з Мексикою цього року. Люди, які приїхали і перетнули мексиканський кордон до того, як United for Ukraine була запущена, їх пароль добігав кінця в березні-квітні цього року. Імміграційна служба, Department of Homeland Security видали, прийняли рішення зі своєї сторони про автоматичне продовження такого паролю ще на рік, розуміючи, що підстави, за яких їм надали той пароль, далі існують, і в Україні, на жаль, далі така сама ситуація, як і була минулого року. То це є один із варіантів розвитку подій з United for Ukraine. Тобто, коли то йде, це 2 роки перебування до закінчення, і ситуація в Україні не поміняється на краще, уряд дасть можливість або автоматично продовжити, або дасть можливість продовжити цей пароль. Інший сценарій – це якщо в Україні ситуація кардинально поміняється, все стабілізується, не буде потреби більше надавати людям тимчасовий захист, тоді, звичайно, що програма закінчиться, потрібно буде покинути Штати. Ну і варіант, про який найбільше говорять і про який найбільше сподіваються, це, звичайно, що буде якась програма легалізації. На сьогоднішній день немає жодних підстав говорити про те, що вона буде чи не буде. Це залежить від дуже багатьох факторів, на які ми не маємо впливу, зокрема від адміністрації, яка буде в той час при владі, до того, наскільки вони будуть лояльно відноситися до України, залежить так само від ситуації в Україні. Такі випадки історично були, тому не виключаємо такої можливості. Також цей сценарій можливий в поєднанні з першим, тобто що українцям декілька разів або раз продовжать пароль, і тільки після того буде розмова про програму легалізації. Так як ви зазначили, колись це вже дійсно було, і якщо я не помиляюся, ще за часів Другої світової війни, коли також для певних країн були такі дозволи, було щось схоже, мені здається, як спонсори, і пізніше людям видавали оце як грін-карту.
взагалі, якщо не брати такі кризові ситуації, в які зараз опинились українці, і пароль, з яким вони сюди приїжджають, імміграційна система Сполучених Штатів історично оновлюється, перезапускається приблизно кожних 30 років, то, звичайно, що це є країна, в яку люди приїжджають правдами і неправдами, і легально, і нелегально, і за якийсь час тут накопичується велика кількість людей, які не мають легального статусу, бо мають якийсь такий перехідний статус, як статус паролю. І розуміючи це, влада кожні 30, 35, 40 років знаходить вихід з положення, якимось чином пробує легалізувати тих людей, які тут є, для того, щоб просто вже дати їм можливість сплачувати податки і якимось чином отримувати статус, розуміючи, що вони все одно вже нікуди не поїдуть. Стосовно зеленої карти, звичайно, що багато українців подаються, і раніше в мене дуже багато знайомих виїхали по зеленій карті, і раніше в мене таке враження, що її видавали легше. Ну, тобто це було простіше отримати, її більшим людям, більшій кількості людям видавали. Чи зараз, наприклад, зараз теж буде величезний навплив, я знаю, що 2 рази в рік можна заповнити, наприклад, на цю анкету, щоб виграти, як лотерея іде. Чи зараз просто будуть обрізати цю можливість навпаки, чи все ж таки є велика ймовірність того, що її дійсно можна буде виграти? Лотерея зеленої карти розігрується раз в рік і заповнюють на неї теж раз в рік. Переважно це відбувається в жовтні. А результати цьогорічної лотереї ми вже будемо мати на початку травня, тому дійсно буде цікаво, як це все, скільки людей виграє, і чи виграє багато українців, чи виграють ті українці, які вже знаходяться тут. Останні роки були деякі проблеми з видачею зелених карт через ковід, через те, що посольства були закриті, і вони не мали фізичної змоги просто опрацьовувати кейси, викликати людей на співбесіду. А лотерея зеленої карти має обмеження одного фіскального року. Тобто люди, які виграли зелену карту, зобов'язані пройти інтерв'ю до 30 вересня цього фіскального року, в якому вони повинні виїхати. І через те, що посольства були фізично закриті, менша кількість аплікантів попали на такі співбесіди, відповідно, менше грін-карт було видано. Загалом існує така практика, що з якоїсь певної країни є багато іммігрантів, Сполучені Штати для цієї країни обрізають квоту на зелену карту, або повністю не дозволяють цій країні в подальшому брати участь в лотереї. Наразі таких обмежень для українців ще немає, тобто цього року українці брали участь на загальних підставах в лотереї. В майбутньому, можливо, розуміючи знову ж таки, що дуже багато українців сюди приїде через паролі, можливо, залишиться, уряд Сполучених Штатів може переглянути цю квоту для українців. Наразі все без змін, і люди в звичному порядку можуть приймати участь і вигравати, і приїжджати сюди. Дійсно, є, слава Богу, хоча б якісь деякі варіанти, як можна буде легалізуватися, бо все ж є надія, що проте уряд США якісь прийме рішення і прийме міри стосовно українців, які приїхали по цій програмі U4U. Ми також, скажіть, що, будь ласка, ви ж імміграційні адвокати, і куди наші слухачі можуть звернутися до вас за допомогою вирішення того чи іншого питання, а саме, наприклад, ваші контакти і адресу? Наш офіс знаходиться за адресою 701 Lee Street в Des Plaines, і наш номер телефону офісний 847-391-1008. І ще нагадайте, будь ласка, робочі години, щоб ви знали, коли дзвонити до вас. Робочі години для дзвінків з 9 до 4.30 з понеділка по п'ятницю. Також ще маємо питання від наших слухачів. Програма «Єднання заради України» доступна виключно для громадян України чи ще когось? Вона також доступна для громадян інших країн, якщо вони є близькими родичами громадян України. Тобто, скажімо, якщо українець одружений з громадянкою Литви, і їх діти теж громадяни Литви, вони можуть всі приїхати за цією програмою. І насправді у нас було дуже багато клієнтів, де були інтернаціональні шлюби, коли вдалося всім отримати пароль за програмою United for Ukraine. А якщо, наприклад, пара, яка має статус в Україні, він не громадянин України, але вони мають як посвідку на проживання, чи вони мають змогу цієї програми скористуватися, чи все ж таки це суто для громадянинів України?
хоча б хтось один з них має бути громадянином України. Mm-hmm. Якщо інший з подружжя не має українського громадянства, то так. Якщо люди постійно проживали в Україні і в них немає громадянства жодної іншої країни, тобто їм фактично нема куди діватися, крім України, але це буває дуже рідко, щоб людина мала резидентство в країні, не мала громадянства жодної з країн. Тоді так, вони теж можуть підлягати на ту програму. Mm-hmm. Багато ще хто запитує з наших і читачів, і глядачів про ризики. Ми вже говорили, що спонсор ризиків не несе, але все рівно багато американців, які вже мають тут грін-карту, які мають громадянство, відмовляються бути спонсорами. Чи можуть ті, хто приїхали по UFU, стати спонсором? Як взагалі це відбувається і чи можливо? Так, можуть. Люди, які приїхали сюди по UFU, які мають статус паролю, а так само ті люди, які мають статус TPS, які теж надавали українцям, що були вже в Штатах станом на 11 квітня 2022 року, самі можуть виступити спонсорами. Проблеми з імміграційним статусом тут немає. Так як ми знаємо, одна з вимог для спонсорства – це легальний імміграційний статус, пароль і TPS вважаються таким статусом. Проблема може виникнути в іншому, тобто практично. Чи такі люди встигли, як мінімум, знайти роботу і мати стабільний дохід, щоб його підтвердити. І, по-друге, чи вони декларували податки минулого року, чи вони мають певні кошти на банківському рахунку. В теорії вони можуть, на практиці треба дивитися індивідуально на конкретні обставини людини. Можу сказати до слова, що в нас є клієнти, які, будучи самі на UFU і будучи в статусі TPS, успішно стали спонсором. Ще таке запитання стосовно податків. Наприклад, людина приїхала по UFU, вона не довший час. Якщо, наприклад, вона приїхала і одразу влаштувалась на офіційну роботу, це є якась конкретна сума податків, яку вона вже мала встигнути сплатити? Тобто, є якийсь мінімум, через який держава може дозволити бути їй спонсором? Для програми United for Ukraine є формула, по якій вираховується дохід, який має бути показаний в податках, в залежності від того, скільки є людей на утриманні в такої людини, тобто чи є неповнолітні діти, і чи людина вже виступала для когось спонсором. Якщо потенційний спонсор, який сам є на UFU, встиг чи встигла заробити ту суму, той дохід за 2022 рік, тому що ми знаємо, багато хто приїхав ще в травні, дехто приїхав в червні, тому люди тут були фактично півроку, навіть більше, ніж півроку. Якщо вони встигли заробити той мінімальний дохід, який вимагає програма, і далі працюють, і можуть показати, що вони працевлаштовані, то так. Дуже дякую вам за вичерпну таку відповідь. Вадиме, в тебе так, ще бачу питання. Так, ще є запитання. Багато ставлять, чи стягуються якісь збори, коли реєструють оцю саму аплікацію I-134? Подача спонсорської форми є безкоштовною, тобто немає державного збору. Угу. І чи може в разі, коли там, наприклад, приїхав учасник UFU програми, якісь вести судові аспекти з спонсором, якщо він відмовляється надавати житло, грошову допомогу і все інше? Було би цікаво подивитися на певні прецеденти. Я не думаю. Я не можу сказати вам точно. Як на мене, це не є зобов'язуючим контрактом ні між урядом, ні між спонсором і бенефіціаром. Але якщо є певна домовленість, навіть якщо вона була усна, то це вже є свого роду контракт. Тобто, якщо між спонсором і бенефіціаром були свої окремі домовленості за межами форми I-134 в письмовій чи в усній формі, вони завжди можуть подати цивільний позов до суду, і суд буде вже вирішувати, про що вони домовлялися і хто з них порушив ті умови. Оля, ще раз вам дякуємо за таку вичерпну відповідь. Я думаю, що це власне була дуже корисна інформація, і обов'язково наші слухачі, які дивилися, які мають друзів або які планують приїхати, покажіть це відео, тому що це дуже важливо. Отож, сьогодні з нами в студії була Ольга Наконечна. Ще раз нагадаю, що вона є імміграційний адвокат, яка може допомогти вам з вирішенням таких питань, як зміна статусу, громадянство, возз'єднання сім'ї та програмі UFU. Олю, можливо, ви ще щось бажаєте побажати нашим слухачам або дати якісь такі свої рекомендації, на що варто звертати увагу? Зі свого досвіду можу сказати, що в інтернеті, зокрема в соціальних мережах, в телеграм-каналах є дуже багато інформації. Ця інформація часто є досить суперечлива, і
люди, які діляться інформацією, не завжди до кінця відкривають всі свої карти, не пояснюють, чому так відбулося. І робити висновки на основі цієї інформації неправильно. Завжди варто проконсультуватися з фахівцем, або принаймні, якщо брати щось до уваги, то брати з перших уст. Тобто, якщо хтось говорить, що з ним таке сталося, і дійсно ця людина говорить про свій власний досвід, і ви цю людину знаєте, тоді можна до неї прислухатися. Якщо це чутки і плітки, то напевно, що це не є надійне джерело інформації. Дякую вам за рекомендації. Наші слухачі, обов'язково до них дослухайтеся. З нами, ще раз нагадаю, була Ольга Наконечна. Ми будемо ще зустрічатися і будемо піднімати ще теж дуже важливі теми. Ну, а зараз ми йдемо на рекламну паузу та повернемось до вас вже згодом. Радіо UA Chicago.